новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. Вчора о 23:11 бригаду медиків викликали на місце ДТП біля села Кам'янки на Підволочиському шосе. Там зіткнулася вантажівка та громадський гужовий транспорт. Один із двох людей, який був у гужовому транспорті, 40-річний чоловік, загинув на місці. Інший, 24-річний студент, отримав черепно-мозкову травму, струс головного мозку, закриту травму правого колінно-ступеневого суглобу. Його доставили у Підволочиську районну лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. І за її словами, ще одне ДТП вчора ввечері трапилося о 20:49 у Гусятинському районі в селі Городниця. Під час аварії травмувалися два чоловіки віком 29 і 32 роки. В одного закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, у другого чоловіка закритий перелом правого надколінника. Його доставили в Гусятинську районну лікарню, каже Стефанія Душак. П'ятдесят дітей вакцинували в Тернополі за останній тиждень. Це на 600 дітей більше, ніж попереднього, повідомив медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма. З 1 вересня дітей без наявності щеплень не будуть допускати до навчальних закладів Тернополя, оскільки з початку року в області на кір захворіли 3600 осіб, з них 65% – діти. Для порівняння, минулого року за цей же час захворіли 2700 людей, повідомила педіатр відділу надання медичної допомоги населенню обласного управління охорони здоров'я Майя Голяк. Яка ситуація із вакцинацією в Тернополі, дізнавалася Світлана Лазорик. Це Тернопільська міська дитяча поліклініка на вулиці Гоголя. Тут від 8 до 20 години вакцинують дітей. За день роблять близько 130 доз, каже медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма. Якщо в кінець липня, початок серпня до нас на 6 педіатричних філіалах зверталися в середньому 180-200 батьків для проведення профілактичних щеплень і, як правило, планових, то на сьогоднішній день за останніх 5-7 днів кількість дітей значно збільшилася і становить приблизно десь 850-900 дітей на поліклініку. Це приблизно по 120-130 чоловік на кожному педіатричному філіалі. Це відрадно, ми готові прийняти. Вакцини на сьогоднішній день є в достатній кількості. Тернополянка Ольга Жаровська, мама двох дітей, привела на щеплення старшого сина Святослава. Йому сьогодні роблять трьохкомпонентну вакцину від кору, краснухи і паротиту. Старшому сину 8 років. Я його щеплю, тому що вважаю необхідною. Меншому 4 рочки з половиною, він має тільки дві вакцини і все. Ще не вакциную, протипоказ маємо. Багатодітна мама Ольга Пилипів також вакцинує своїх дітей. Я мама 5 дітей, у мене всі діти вакциновані, я вважаю, що вакцинація потрібна. Я теж йшла, наслухалася багато різних за і проти, теж переживала, і була і температура в дітей моїх, і були якісь такі трошки, скажімо, і висипка, але нічого, все нормально. Медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма каже, що 15 травня цього року регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при облдержадміністрації вирішила з 1 вересня не допускати до навчання дітей, які не вакциновані проти інфекційних захворювань. Саме хто буде не пускати в школу, чи медики, чи вчителі, там не написано, але медики будуть обов'язково провіряти на місцях, прийшли діти з щепленнями чи без, і доповідати директору школи. І тоді дирекція школи буде приймати відповідне рішення. Тернополянка Юля Петрик, мама двох дітей, проти вакцинації. Нам вивертають руки. По великому рахунку, ми в безвиході, тому що вдома навчатися – це не дуже варіант, це незручно. Ми розуміємо, що діти повинні відвідувати навчальні заклади. Тому ми змушені або платити великі гроші, і це в цьому також є бізнес, або великі гроші оплачувати за приватні якісь заклади, які вакцинують, або все ж таки погоджуватися. Мабуть, все-таки доведеться вакцинувати. У нас просто вибору немає. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Звернень батьків щодо індивідуального навчання невакцинованих дітей поки що не надходило, повідомила начальник управління освіти Тернопільської міськради Ольга Похиляк. За півроку на Тернопільщині проти кори вакцинували 6892 дитини із 11 тисяч дітей віком до 6 років. Також щеплення в області зробили 4373 дітям віком до року із 8505 таких дітей. За липень вакцинували на 10% більше дітей, ніж у червні, повідомила педіатр відділу надання медичної допомоги населенню обласного управління охорони здоров'я Майя Голяк. Через проведення ремонтних робіт буде тимчасово припинено електропостачання у деяких житлових будинках Тернополя, а саме з 9 до 13 години за адресами вулиця Братів Бойчуків, будинки номер 3 та 5 і на вулиці Київська, 16. З 9 до 12.30 за адресами вулиця Ярослава Стецька, вулиця Стрімка, Острозького, 47, Шпитальна, 9А. Та також будинки з 20 до 31. І з 13 години до 14.30 електропостачання не буде за адресами вулиця Камінна та вулиця Михайла Грушевського, 2, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За добу у Тернополі народилося 13 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 7 немовлят, хлопчик і 6 дівчаток. Про це повідомила медсестра Анастасія Бурбела. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 5 діток. Одна дівчинка і 4 хлопчики, повідомила акушер Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Можливі короткочасні дощі, вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби становитиме від 30 до 32 градусів із позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Наш наступний випуск о 13.30, а також наші новини переглядайте на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!